Для яблучно-гірчичного соусу вам потрібні солодкі яблука, рібчаста цибуля, вершкове масло, рафінована соняшникова олія, гірчиця в зернах, біле сухе вино, вода, вершки та сіль. Цибулю наріжте дуже дрібно. Яблука почистіть від шкірки, виріжте серцевину і наріжте на кубики зі стороною 0,5 см. Обсмажуйте їх час від часу, помішуючи впродовж 2-3 хвилин, поки яблука не стануть наполовину м'якими. Влийте вино і дайте йому випаруватися. Потім додайте воду і сіль. Уваріть на середньому вогні наполовину. Влийте вершки, доведіть до кипіння, зменште вогонь і варіть ще 2 хвилини, поки соус не загусне. Зніміть з вогню і додайте гірчицю. Перелийте соус у соусник і подавайте до м'яса.